Комфортний клімат, чисте повітря, цілюще море. Аби відчути це, не обов'язково їхати на світові курорти. Усе під боком – на Херсонщині, у селі Стрілковому. Катерина в серце українського термального курорту приїхала з Кременчука. Перше, що зробила, намастилася блакитною глиною з озера Сиваш. Сподівається на гарний косметичний ефект. Перше на цьому курорті і приємне здивування. Дуже подобається. Гарні озера були на гліцеріновому, на рожевому. Сиваш зараз, приймаємо процедури, йодобромні ванни, тобто все супер. Медики кажуть, у глині чинився таблиця Менделєєва. Від мінеральних солей до мікроелементів. Вона і протизапальна, і бактерицидна. За цілющістю не поступається Ізраїльському мертвому морю, говорить одеситка Світлана. Приємно, не щипає, красоту дає. Утром встаєш, воно чувствується, що воно дійсно пройшов якийсь курс, як будто лічення. Закріпити лікувальний курс можна у гліцериновому озері. Воно через кілька метрів. Вода солонкувата на присмак і м'яка на дотик. Усе через велику кількість в ній мінеральних речовин та природних олій. Із цих озер дуже прекрасно. Ну, от виходиш, тіло наче дуже прекрасне, наче у младенця. Дуже добре. Останній його покупаєшся, так як-то приємно чуєш себе. Хотіла б почувати себе так само і Барбі, однак таким, як вона, до гліцеринового озера – зась. Вона би з удовольствием, але там нам вряд ли розрішать це зробити. Тому ми будемо сидіти на берегу і дивитися. Животворна вода і в цьому басейні. Джерело б'є з глибини понад 1500 метрів. Температура на виході майже 70 градусів. У термальній воді – калій, магній, йод, бром. Ці елементи виводять шлаки, посилюють кровотік, прискорюють обмінні процеси, загоюють рани. Це просто восхитительно. Я не знаю, Ізраїль просто відпочиває. У мене дуже болі ноги, і я виходжу, або я себе внушила, як будто би я ласточка. Відчуття свободи дарує й каскадний душ. Гідромасаж позитивно позначається на самопочутті та шкірі, діляться курортники. Водичка тепла, тиск сильний, ну взагалі масаж супоровий. Масажує і шию класно, і спину, враження супер взагалі. Цей спектр оздоровчих процедур доступний в Арабатських термах. Відкривали комплекс зі співами. Ах, море, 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 сині глаза, любов моя і горе, арабатська я. Та танцями. Виріс спа-комплекс з нічого за лічені місяці. У найвужчому місці Арабатської стрілки, де пляжна зона Азовського моря і озеро Сиваш підходять близько одна до одної. Ризикнули вкласти в розвиток Приазов'я українські інвестори. Тут нічого не було, було болото, скажімо так. І було одно небольшое, скажем, совсем озеро и глицеринова. Сейчас глицериновое озеро и второе они увеличены в 2,5 раза и почищены. Появился горячий источник и появилось 2 соленых озера. Причем произведена рекультивация и подготовка всей площадки. Вы видите на сегодняшний день, как болото превратилось, скажем, в прекрасную территорию. Арабатские термы – это минеральная йодобромная вода. Глубина скважины 1627 метров. Заключение курортологии Одесского института – это опорно-двигательный аппарат и плюс кожаные заболевания, как, в частности, псориаз. Как бы, ну, 5-7 купание и все сегменты красные с тела сходят. Почему так? Такая живая вода. Українським інвестиціям в розвиток вікових бальнеологічних традицій від місцевої влади – зелене світло. Появились люди, которые увидели здесь возможность расширения и вложения своих средств. Вот то, что мы сегодня видим, это как раз результат, я бы сказал, такой многолетней целенаправленной работы. Потому что раньше приезжали разные люди и разные инвесторы, смотрели, цокали и уезжали. Вот. Арабы приезжали, приезжали другие иностранцы. Но я в них не верю, потому что им бы свои проблемы разобрать. А от коли приїжджають українці і видять тут те, чого немає в інших містах, починають вкладати гроші, як тут, то це просто здорово. Курортну місцину планують розвивати. Незабаром тут з'являться басейни з артезіанською водою, озера з мінералізованою ропою, водолікарня, зони для відпочинку. Правильно наносити цілющі грязі допомагатимуть медики. Як на Мальдівах будемо жити тепер? Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».